Всім привіт! Ми вам презентуємо незвичайний випуск Кривбас News. Адже сьогодні я проведу його не сама. Всі знають, що ЮФК Кривбас оголосив кастинг ведучого клубного ТБ. У якості експерименту цей випуск мені допоможуть провести дівчата-конкурсантки. Починаємо! Кривбас у суперматчі поступається Динамо. ЖФК у фіналі Кубку України. Ю-19 ледь набере очки в Києві. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікує на вас у цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Кривбас Ю-19 провів матч 14-го туру юнацького чемпіонату України у вищій лізі. Криворіжці грали проти лідера – Динамо Ю-19 та зуміли дати справжній бій фавориту гри. У першому таймі на гол киян червонобілі відповіли точним ударом Олександра Каменського, який забив дебютний гол за нашу команду. Після перерви, яка тривала майже 4 години через нашого неадекватного сусіда, Динамо Ю-19 вдалося відзначитись двічі – 3-1. Але неймовірний гол Конюхова повернув інтригу. На жаль, найбільше наших хлопців не вистачило – 2-3. Після цієї поразки команда Станіслава Упілкова втратила одне місце в таблиці та посідає 9-ту сходинку. Образливо програвати цей матч. Дуже, знаєте, влізла тривога повітряна, яка нас продержала в роздягальні 3,5 години. Це різні тайми, але я бачив, що у моїх хлопців горіли глаза, і вони заставляли Динамо грати просто вертикальний футбол обичним винесом м'яча. Жіночий Кривбас Ю-15 після останнього у цьому році матчу чемпіонату дівочої ліги проти Сістерс Ю-15 пішов у відпустку. Канікули команди будуть тривати до 27 листопада, після чого криворіжанки, які у своїй відбірковій групі здобули 6 перемог з 6, поновлять тренування та розпочнуть підготовку до другої половини сезону, старт якої відбудеться вже навесні 2024 року. Кривбас Ю-13 у топ-6 турніру Кубок володарів золотого м'яча, який нещодавно пройшов у Києві. Команда Віктора Бакума поступилась у заключному матчі Полтаві та завершила змагання на 6-й позиції. Ми вперше брали участь у турнірі і одразу потрапили у найсильнішу групу. Зіграли 3 поєдинки і вийшли з групи, посівши друге місце. Загалом наші футболісти отримали цінний досвід. Зіграли 5 хороших матчів, зазначив старший тренер Віктор Бакум. Головна команда жіночого Кривбасу вперше в історії пробилась до фіналу Кубку України. У півфіналі криворіжанки вдома подужали у овертаймі «Колос» 2-1. Рахунок у матчі, який також більше ніж на 4 години переривався через повітряну тривогу, відкрила прямим ударом з кутового досвідчена Ольга Басанська. Але вже невдовзі гостям пощастило відігратись. Основний час поєдинку переможця не виявив. А у овертаймі переможний гол забила нестримна Віолета Тян. 2-1. ЖФК «Кривбас» крокує до фіналу, де 25 листопада посперечається за почесний трофей з ЖФК «Ворскла». Це кубкова гра полуфінальна, вона дуже тяжка і в емоційному плані, і в фізичному. Ну, і «Колос», і ми хотіли попасти в фінал. Боротьби було багато, ну, суперники не щадили ні себе, ні нас. Ну, і ми були настроєні по-бойовому. Так, ми сьогодні перемогли. Що стосовно голу, який забили перший, то, звичайно, ми це все награвали на тренуваннях. Ось, ну, і ще десь, напевно, допоміг нам вітер, і цим, ну, скористалися, і вийшився такий гол. ЖФК «Кривбас-2» після останнього матчу першої ліги у 2023 році також пішов на канікули, які розтягнуться аж до січня. Підопічні Дениса Мацебури у своєму дебютному сезоні продемонстрували непоганий результат та закріпились у середині таблиці. До уваги криворізьких вболівальників! Нагадуємо, що заключний матч першого кола вищої ліги ЖФК «Кривбас» проведе у найближчу суботу, 18 листопада. У Кривому Розі на стадіоні «Спарта» та наша команда, лідер чемпіонату, зіграє ЖФК «Маріуполь». Початок гри о 12:00. Шукайте посилання на реєстрацію на наших офіційних сторінках. Нагадаємо, керівництво ФК «Кривбас» пішло на зустріч суперницям з Маріуполя, яке тимчасово вимушено приймає гостей не у рідному місті та погодилось провести номінальну гостьову гру в Кривому Розі.
Перервалася безпрограшна серія першої команди Кривбасу, яка тривала 4 матчі. Підопічні Юрія Вернедуба поступилися в рідних стінах київському «Динамо» 0-2. Хоча старт гри був за господарями, які непогано пресингували своїх суперників, проте столичному клубу вдалася швидка контратака, яку результативно завершив Владислав Ванат. А ще за кілька хвилин у матчі сталася ключова подія. Арбітер Козиряцький, втративши позицію на полі, зміг гладіти фол у доволі непростому моменті з боку Данила Безкоровайного, за що вилучив нашого капітана з поля, довірившись арбітру ВАР і навіть не подивившись ВАР особисто. Хоча багаторазові повтори показали, що форвард «Динамо» почав пірнати ще до будь-якого контакту. У більшості кияни подвоїли перевагу зусиллями Караваєва. Незважаючи на гру в 10-х, підопічні Вернедуба гідно виглядали та навіть мали свої шанси на порятунок в матчі. Кузик не замкнув гострий простріл за Дераки, а в другому таймі стійка зіграла за киян. У неділю фортуна була явно не на стороні червоно-білих. Я все рівно сказав хлопцям, щоб вони не опускали голову, йшли з високо піднятою головою, тому що гра непроста, гра з нашим грандом українського футболу «Динамо Київ», і вона давалась. Так, ми програли сьогодні гру 2-0, але ми не програли чемпіонат. Ще тільки починається. Це 14-й тур, дуже багато ігор попереду. Якщо вони будуть з таким бажанням і з такою дисципліною виходити на поле і грати, то я думаю, що у нас буде все добре. Не пускаємо голову. Будемо рухатись далі. У нас наступна гра «Минай». Треба зробити аналіз наших помилок, де ми не дограли, де ми дозволили сопернику створювати моменти та ісправляти це і готуватись на максимальний результат в матчі з мене. Право виконати перший символічний удар в матчі було надано бійцю, який добровільно восени 2022 року вступив до лав Збройних сил України. Володимир Тарасенко склав присягу у 79-му десантно-штурмовому війську 2-ї аеромобільної бригади та боронив Україну на східному напрямку. 18 червня цього року отримав поранення під час артобстрілу в районі Авдіївки. Перейдемо до турнірної таблиці УПЛ. Осічкою Кривбасу, на жаль, скористалися конкуренти. За підсумками 14-го туру криворіжці опустилися на третю сходинку, а Дніпро-1 та Полісся обійшли нашу команду. 16 листопада підопічні Юрія Вернедуба відновлять тренування задля підготовки до заключного поєдинку першого кола, в якому червоно-білі 25 листопада на виїзді протистоятимуть закарпатському «Минаю». Після цього у 2023 році Кривбасу залишиться зіграти ще дві домашні зустрічі проти Олександрії та Зорі. Іворіць Жан По з'явився у стартовому складі Кривбасу вперше. Африканському футболісту довірили зіграти в нападі проти «Динамо». Втім, вилучення Безкоровайного, яке зламало всі тренерські задуми, не дозволило По в повній мірі продемонструвати свої найкращі якості. З приємних новин зазначимо, що після місячної паузи повернувся в групі в захисник Юрій Вакулко. Хавбек травмував коліно на старті домашнього матчу проти Чорноморця. Обстеження продемонструвало, що Вакулко уникнув серйозного ушкодження та за кілька тижнів зміг приступити до занять з партнерами по команді. Перед лайвом трансляції матчу «Кривбас-Динамо» один з лідерів червоно-білих Дмитро Хомчиновський повідомив, що пропустить важливий поєдинок через проблеми з м'язами. Також Дмитро припустив, що може не зіграти у виїзному поєдинку 15-го туру проти «Минаю». Що ж, давайте побажаємо нашому півзахиснику здоров'я та якнайшвидшого відновлення. Так, трохи травма є, трохи з м'язами проблема є. Я думаю, що цю гру, а може ще наступну, я ще пропускаю. Я думаю, що наступні два тури в цьому році, думаю, може зіграти ще. Нові здобутки Кривбасу в соцмережах. Наш ютуб-канал перетнув позначку в 30 тисяч підписників. За півтора місяці кількість фоловерів зросла майже двічі. Нещодавно Кривбас з'явився і у Viber, де ексклюзивно публікується посилання на благодійні перепустки на домашні матчі червоно-білої команди. Лише за кілька тижнів ми подолали позначку в 1000 підписників, а у телеграм-каналі ми впевнено наближаємось до 6 тисяч. В цілому, за кількістю користувачів, які підписані на всі соцмережі клубу, Кривбас посідає третє місце в Україні, поступаючись лише грандам нашого футболу «Динамо» та «Шахтарю».
До ексклюзивних новин у Кривбасі з'явився новачок. Саме такою інтригуючою інформацією поділився з представниками ЗМІ головний тренер Кривбасу Юрій Вернедуб на післяматчевій прес-конференції. Новачок вже тренується з командою і чекає, коли будуть остаточно владнані усі деталі трансферу, щоб якомога швидше дебютувати у складі червоно-білих. Друзі, чекайте на офіційне представлення, а поки напишіть у коментарях, яку країну представляє новачок. Можливо, це українець, а можливо, ще один представник однієї з екзотичних країн. Дуже непоганий хлопець, теж молодий, 21-22 роки, з дуже гарної школи футбольної, повірте мені. Так що все буде добре. І ще один ексклюзив. Інформація, яка буде важливою для мешканців Кривого Рогу, які підтримують Кривбас і відвідують матчі улюбленого клубу завдяки певній квоті, виділеної футбольним клубом Кривбас та українською прем'єр-лігою. Обмежена кількість благодійних перепусток офіційно реалізується клубом через нашого квиткового партнера Ticketbox. Але перед грою з «Динамо» Служба безпеки ФК «Кривбас» виявила незвичну активність, і після проведеної роботи було з'ясовано. Певна кількість перепусток була викуплена так званими перекупами і далі реалізована за завищеною вартістю серед вболівальників. Ці білети було анульовано, і люди, на жаль, не змогли потрапити на гру. Хочеться зауважити, що ці перепустки вони продавали не один раз, тому кількість ошуканих була значною. Друзі, закликаємо ще раз купувати благодійні перепустки виключно на офіційних джерелах, аби запобігти подібним шахраям. А тепер до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми ставили вам таке питання. Назвіть одного з наступних чотирьох тренерів, який ніколи не працював з футбольним клубом «Кривбас». Варіанти: Олександр Лисенко, Юрій Грузнов, Валерій Яремченко, Володимир Брухтій. Правильних відповідей знову багато. Але за правилами нашого конкурсу лише двоє переможців, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це Андрій Мацюк та Жужа Мен. Вітаємо! Ви виграли призи від фан-шопу ФК «Кривбас». А тепер час наступного питання. Назвіть прізвища трьох молдовських футболістів «Кривбасу», які виступали у Кривому Розі в сезоні 2006-2007. Традиційно оберемо двох переможців, які отримують призи від фан-шопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фан-шопу у Instagram. На цьому все. З вами були учасниці конкурсу на нову ведучу футбольного клубу «Кривбас». До зустрічі!